Начальному центрі військово-морських сил, який дислокується в Миколаєві, понад 30 військових завершили проходження курсу лідерства початкового рівня. Кого саме та для чого навчали, дізнавався Олександр Гордієнко. Для проходження курсу лідерства початкового рівня до Миколаєва з'їжджаються військовослужбовці з усієї України. Цьогоріч це вже третій випуск. Загалом сертифікати отримали понад 100 військових. Я прибула з Одеси, з 37-го окремого полку зв'язку, на курси лідерства. Вони мені потрібні для подальшого росту в військовій службі. Без нього я не можу стати на ту сержантську посаду, яка мені потрібна. Підготовка сержантів в цілому триває близько 3 місяців. За новими стандартами, 2 з них – за фаховим напрямком. Весь інший час у військовослужбовців муштрують лідерський дух. Курс лідерства – це фільтр для кандидатів на сержантські посади. На цьому курсі ми фільтруємо людей, які приходять до нас, і ті, хто не гідний стати на посаду сержанта, бо йому не вистачає знань та навичок, він не проходить далі на фахову підготовку. Юрій Климкін не з чуток знає, що таке війна та вірність українському народу. На момент анексії Криму чоловік служив на території півострову. Після окупації Юрій продовжив службу на материковій часті України в лавах ЗСУ. Брав участь в антитерористичній операції. Загалом в центрі підготовки сержантського складу ВМС налічується понад 25 різнофахових інструкторів. У більшості за плечима бойовий досвід. Серед слухачів курсу також є військовослужбовці, на чиїх кітелях ордени та нагороди з'явились раніше, ніж їх призначили на бажану посаду. Я прибув в цей центр з 36-ї бригади морської піхоти для прохождення базових курсів сержантських, тому що без них зараз в даний момент невозможно продвіження по службі далі. Спеціальності та посади курсантів найрізноманітніші. Були командири відділення, були командири взводів будущих, виходить, связисти були. В льотчиках були технарі головними сержантами, виходить. І все, в принципі, такі повинності були. Сам курс складається як з теоретичних, так і з практичних занять. Ті, хто склав підсумкові іспити, отримали сертифікати, які додаються до особистих справ. Тепер військовослужбовці будуть розподілені по різних частинах для проходження 2-місячної фахової підготовки. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.